В аеропорту Бориспіль тепер ретельно перевіряють усіх пасажирів, які прибувають з Китаю. Їм вимірюють температуру безконтактним інфрачервоним термометром. За перших ознак інфекції людину доправляють до лікарні для обстеження. Наразі пряме сполучення Україна має лише з китайським містом Санья на туристичному острові Хайнань. Рейси поки що скасовувати не планують. На сьогодні в Україні не зареєстровано жодного випадку зараження коронавірусом, повідомляють у Мінохорони здоров'я.